У Кропивницькому відкриється ще один національний виш. Вже влітку вступну кампанію на Кіровоградщині розпочинає новий для нашого регіону виш, повідомляє Народне Слово. Севастопольський економіко-гуманітарний інститут є відокремленим структурним підрозділом Таврійського національного університету імені Вернадського. Після анексії Криму у 2014-му університет лише у 2016-му відновив роботу у Києві. Севастопольський інститут у Кропивницькому розміщуватиметься на базі КІРУЕ на вулиці Полтавській. Набір почне за спеціальностями – право, реабілітація, психологія, менеджмент та туризм. Майбутнє України чи відтік мізків? Олександрійські генії затребувані за кордоном, але не вдома, пише перша міська газета. Двоє хлопців з Олександрії зробили революційні наукові відкриття. Винахід Самуїла Кругляка – спосіб отримання електроенергії з атмосфери, здатний забезпечити електроенергією територію усієї Кіровоградщини. Проєкт олександрійця був визнаним кращим в Україні. Втім, аби підтримати ідею юного генія, в Україні грошей не знайшлося. Після того, як Самуїл представив свою роботу на конкурсі в Сполучених Штатах Америки, йому запропонували там навчання і перспективи. Інший олександрієць, Артем Самсонов, який захоплюється фізикою, влітку повезе свою наукову роботу до Бразилії. Китайці цікавляться Новокостянтинівською шахтою. Газета «Маловисківські вісті» про спільні плани в енергетиці. Китайці мають намір освоювати Новокостянтинівське родовище уранових руд і збудувати нову шахту. Зараз інвестиційний проєкт обговорюють на рівні Міненерговугілля. Автобуси на дачі поїдуть. Півмільйона бюджетних гривень для цього виділила міська влада Кропивницького, пише газета «21 канал». Возитимуть дачників 27 маршрутів, ті ж, що й торік. Рух автобусів розпочинається вже з цього тижня і триватиме до кінця жовтня. Стрілянина на 101-му. У Кропивницькому знову стріляли, пише газета «Наше місто і село». Перехожі та місцеві жителі стали свідками події. Біля під'їзду багатоповерхівки посеред житлового масиву та неподалік дитячого майданчика зупинився автомобіль. З нього вийшли пасажири і попрямували до іншої іномарки. Гучна сварка між невідомими завершилася пострілами. Пораненого доправили до лікарні. Поліція піймала зловмисників через кілька годин. Всі вони – іноземці. У Вільшанці процвітає криміналітет. Рівень крадіжок у районі зріс на 98%, повідомляє Вільшанський вісник. Криміногенна ситуація різко погіршилася. Кількість тяжких злочинів зросла на 60%, а рівень вчинення розбоїв взагалі досяг 100% зростання. Заступника прокурора з Олександрії звільнили за непрозору декларацію. Олександрійський тижневик «Міський кур'єр» припускає, що прокурора Віктора Приходька звільнили через подання неповної інформації про майновий стан. Правоохоронець забув зазначити себе співвласником іномарки. В Олександрії звільнений прокурор відомий ще тим, що свого часу встановив прямо перед власною квартирою обмежувальні дорожні знаки для власного приватного комфорту. Кропивницький серед найкомфортніших міст України. Олександрівська районна преса про результати соціологічних досліджень. Міжнародний республіканський інститут оприлюднив дані, де Кропивницький посів 17-ту сходинку у рейтингу найкомфортніших міст України, ставши наступним після Києва, який на 16-й сходинці. На першому місці – Вінниця, на другому – Харків. Бронзовим призером став Луцьк, посунувши Львів аж на 9-те місце.